Упродовж місяця у Хмельницькій і Чорноострівській громадах ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Скільки грошової компенсації людям уже виплачено? Депутатка двох скликань Гвардійської сільської ради добровільно склала повноваження та відмовилася від мандата. У чому причина? Виставка плакатів під назвою «Переможемо» діє в Кам'янець-Подільському костелі монастиря Домініканок, що зображено на полотнах. Замість скла – плівка у вікнах будинку 68-річної Надії Сивої. Вона живе в одному з сіл Чорноострівської громади, яке постраждало від вибухів через російські обстріли у ніч з 12 на 13 травня. Засвітило тантиво вікно дуже сильне зарево. І воно я в минуті тако як шарахнуло. І я чую, що полетіли стекла. Ну, я думала, що це в тій кімнаті і сервантах полетіло стекло таке. Я за вікна, я навіть собі не подумала. Жінка показує 5 вибитих вікон, пошкоджені двері, вкриту тріщинами стелю. З сільської ради я ще не отримала тої допомоги, але казала соціальна працівниця, що мені виділили 7 тисяч гривень. А що за 7 тисяч гривень зробити можна, я не знаю. 4 дні після вибухів жила з 6 вибитими вікнами на протягах, говорить 72-річна жителька того ж села Зінаїда Черевата. Їх винесло вибуховими хвилями, пошкодило двері і стелю. На рахунок вікон, то і Сива, і Черевата записані на заміну пластикових вікон, хоча конкретно в них стояли дерев'яні. Але так як вони є інвалідами і знаходяться на забезпеченні соціального працівника, то є фонд, який знайшли, і він має поставити їм пластикові вікна. Сільрада виділила 108 листків шифру, говорить жителька цього ж села Людмила Черненко. Дах перекрили власними силами. Двері і вікна також купували і вставляли самі, розповідає жінка. Кришу нам шифер дали, нам люди перекрили, чекай, бо малий робить в МЧС, хлопці приїхали і помогли і перекрили. 3 вікна повністю вибило і 2 вікна пластикових вирвало з замків. Тільки шифер дала сільська рада, а остальне все по своїми силами. 80 тисяч викатрили на вікна, двері і броніровані двері ще вирвало, то вже поставили теж буквально пару днів назад. Голова Чорноострівської громади Михайло Дзісь каже, вибуховими хвилями пошкодили житло і інші будівлі у 16 з 21 населених пунктів, які входять до громади. Постраждало нас біля 800 домоволодінь. За словами Михайла Дзіся, на усунення ушкоджень, завданих вибуховими хвилями, взяли кошти з бюджету громади і області. Будівельними матеріалами допомогли міжнародні організації, говорить чорноострівський голова. На сьогодні за матеріальною допомогою звернулося 165 людей. На сесії виділили кошти 5 мільйонів своїх коштів для того, щоб виділили матеріальну допомогу людям, які постраждали, і 1 900 000 для наших комунальних закладів на відновлення. Але нам допомогла військова Хмельницька обласна військова адміністрація, виділивши 2 083 000 іменно для відбудови наших закладів освіти. Після обстрілів 13 травня до Хмельницької міської ради надійшло 2 500 звернень, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Практично всі вони обстежені. Отримали допомогу матеріалами понад 1 300 домогосподарств. Вже потрачено з міського бюджету на грошову допомогу 1,3 мільйона гривень. Наразі в бюджеті додатково передбачено ще 6 мільйонів. Нагадаю, 13 травня вночі в Хмельницькому районі після оголошення повітряної тривоги пролунала серія вибухів. За словами першого заступника начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна, російські війська ударним дроном атакували об'єкт критичної інфраструктури. Унаслідок були пошкоджені будинки та інші цивільні об'єкти. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. 14 червня у Кам'янці-Подільському можна буде вакцинуватися просто неба. Акція відбуватиметься біля Європейського скверу з 10 до 13 в межах Європейського тижня громадського здоров'я. Про це Суспільному розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Микола Габрикевич. За його словами, у середу вранці до Кам'янця-Подільського вирушає вакцинобус, отриманий від ЮНІСЕФ. У ньому розміщено пункт вакцинації. Цього дня кам'янчани зможуть не тільки безкоштовно отримати щеплення від ковіду, дифтерії та правця, але й виміряти артеріальний тиск, рівень кисню і глюкози в крові, зробити експрес-тестування на вірусний гепатит та ВІЛ, зважитися та виміряти зріст, отримати консультації лікарів щодо профілактики різних захворювань, щеплень і здорового способу життя. Надалі розповів Микола Габрикевич, відповідно до графіку вакцинобус курсуватиме громадами області. Світлана Свідерська, чий син, боєць полку Азов, понад рік перебуває в російському полоні, розповідає, свідомо відмовилася від депутатського мандату, щоб мати можливість виїзду за кордон.
Я вважаю, що обов'язково потрібно їхати за кордон і на міжнародному рівні говорити про те, що в Україні йде війна, що досить багато військовополонених знаходиться в полоні, говорити про те, що Росія не виконує своїх домовленостей, говорити про те, що Женевські домовленості дійсно не дотримуються. За її словами, вона постійно бере участь у акціях «Поверніть героїв додому», і коли волонтери громадської організації «Захист» організовували таку акцію в Польщі, хотіла поїхати, та їй не дозволили перетнути кордон, бо вона депутатка місцевих рад. Зверталася я, звісно, і до адвокатів, і до юристів, консультувалася з приводу цього, але всі одноголосно наголосили на тому, що згідно постанови 69-ї депутати Верховної Ради, обласної ради, міської ради, сільської ради не мають права виїзду за кордон. Світлана каже, була депутаткою двох скликань, головою бюджетної комісії та мала багато обов'язків. Та каже, зрозуміла, має боротися за повернення свого сина саме в Європі, бо в Україні отримує від усіх компетентних у цьому питанні служб одну відповідь. Відповіді мені постійно пишуть. Крайня відповідь прийшла буквально неділі дві назад про те, що син є в списку на обмін військовополоненими, але це є загальний список. І тому така відповідь – чекайте. Світлана каже, чекає, бо більше нічого не залишається. З 20 травня 2022 року, як вийшов син в полон, от можна сказати, що майже звісток ніяких не було. Ми лише знали, що він в Оленівці знаходиться, так як більшість військовополонених. І після вересня місяця, на жаль, інформація про те, куди переміщені наші рідні, ми не володіємо. Наречена її сина Таїсія розповідає, згадує свого хлопця повсякчас. Кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Ми з ним познайомилися, коли він ще служив в армії. Я вже тоді знала, що в нас будуть стосунки на відстані, тому що він дуже полюбив цю справу. І після закінчення служби він вирішив надалі піти служити, пішов в Азов. Дівчина каже, зустрічалася з хлопцем рідко і не встигли зробити з ним жодної спільної фотографії. Я думаю, що скоро він повернеться і ми все не верстаємо. Я точно знаю, в якому б він стані не повернувся. Ми обов'язково його реабілітуємо. Обов'язково відгодуємо і повернемо його до нормального життя. Таїсія каже, на першу акцію «Поверніть героїв додому» у Польщі вона їздила і хоче брати участь у наступній разом із Світланою. Виконавча директорка Хмельницької громадської організації «Волонтерів захист», організаторка акції Леся Стебло розповідає. Багато долучилися наших хмельничан, які там проживають, наші друзі теж, які волонтери. Долучилися місцеві активісти. В основному нас люди дуже підтримували. За її словами, наступна акція запланована в 20-х числах червня у Польщі. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Приїжджаєш і це шок. Просто ти дивишся, як дахи будинків все затоплено. Ну, просто ти розумієш, що це ціле людське життя і просто все змило. 23-річний волонтер Валерій Чабан разом із командою повернувся з Херсонщини. Туди, розповів, возили гуманітарку і допомагали місцевим усувати наслідки підриву Каховської ГЕС. Ми зв'язалися з нашою херсонською частиною команди, хлопці, які там постійно на місці ремонтують дахи, вікна вставляють після вибухів. Переговорили з ними і вирішили, що потрібно їхати туди, щоб допомагати доставити допомогу людям та викачувати воду з будівель. Закінчили відкачку води. Підвал сухий, там навіть стояти можна, до цього був майже повний. Валерій Чабан розповідає, як почуваються місцеві. Стараються більшість триматися, якось групуються, підтримують один одного, допомагають. Бо ми ось приїздили, наприклад, роздавали воду в одне із сіл. І люди чітко знають, хто де живе. Де, наприклад, живе дід, який не чує або не добачає, тобто кажуть, зайдіть до нього, занесіть йому, будь ласка. Вітя! Да, Вітя. Іди поманеньку, іди. Добрий день. Ми вам тут чуть-чуть принесли води якихось тушонок. Куди вам поставити? Ми то на стіл вам ставимо, да? Воду, консерви та засоби гігієни від польських колег і американських фондів привіз Валерій Чабан разом із командою жителям Херсонщини. Говорить, чому у затоплених селах зраділи найбільше. Найбільша потреба була – це вода.
І в більшості, наприклад, коли приїжджаєш до людей, вони просто радіють, що ти приїхав. Це присутність. Тобто вони розуміють, що людям не все одно, що люди пам'ятають, підтримують і приїздять самі. На Херсонщину Валерій Чабан виїхав наступного дня після повідомлення про підрив росіянами Каховської ГЕС. Пробув там, розповів, 5 днів. Кожна поїздка додає такого стимулу і розуміння, що все-таки ти робиш правильні речі, що ти рухаєшся в правильному напрямку, і це стимулює робити більше і більше. Волонтерити Валерій Чабан почав від 24 лютого минулого року. Тоді, каже, разом із братом заснував благодійний фонд «Вільні люди». Говорить, чому обрали таку назву. Ми вільні люди, ми до цього йдемо, і ми ними будемо. Цього тижня, розповів волонтер, знову планує поїздку на Херсонщину. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Власниця картина, яка дуже чіпляє за саме серце, вражає, коли дивишся на ту розіп'яту Україну. Бо то колись переживала і Польща. Те саме. І я то розумію, що то є і наша війна. Польща колись була розіп'ята москалями, і тепер москаль розпинає Україну. І ми так само, як Ісусові, так і Україні хочемо допомогти. Не приховує емоцій від плакату «Українська Голгофа» польський волонтер Богуміл Томасевич. Разом з іншими однодумцями він приїхав на реставрацію костелу монастиря домініканок у старому місті Кам'янця-Подільського. Каже, часом навідується до вже відреставрованої зали костелу, де представлено виставку плакатів Володимира Карвасарного. Хмельницький художник розповідає, почав їх створювати з травня 2022 року. Кожному із них митець відобразив свою реакцію на вторгнення росіян 24 лютого. Перший плакат – це є там нашестя, а останній – це українська плащаниця. В даному випадку це роботи оригінальні і це виставочні роботи, тому що плакат мусить друкуватися. Це є така природа, природа як вуличне мистецтво, інформаційне, провокативне. Глядач це все знає. Йому потрібно тільки якби спровокувати, дати якісь ключики. Про те, що жанр плакату передбачає провокацію на емоції, говорить і мистецтвознавиця, кураторка виставки Інна Березіна. А разом з тим, не всі плакати б'ють в лоб. Деякі ідеї неоднозначно читаються. Це, на мій погляд, це основна задача мистецтва. Коли глядач, який стоїть біля роботи, неважливо, що це плакат, живописний твір чи графічний, він додумує своє. Тут є і прив'язка до міст, що найбільше постраждали від російської агресії, і сатиричні зображення російського президента, порівняння його з Гітлером і патріарх російської церкви, і релігійні мотиви. Загалом виставка налічує 50 робіт, каже художник. Єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський говорить, монастир домініканок, що є пам'яткою архітектури та належить до заповідника, Римо-католицька церква нині реставрує. В залах, зокрема, в цій, де діє виставка, планують створити музей. Церква, держава разом спільно працюємо для людей. Ми ж не працюємо для себе, ми не закрилися, так? А ми працюємо, хай це буде, допомагає тим людей, які сюди приходять. Це важливо для того, щоб людина не знову, не, як кажуть, не зробила ті самі помилки, ті самі гріхи, що зробили колись, щоб ми вчилися на історії. За його словами, виставка плакатів буде експонуватись у костелі до кінця червня. Діана Колесник, Світлана Крентовська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.